ворожа атака на Дніпро. У суботу, 26 листопада, в одному з районів лівого берега міста пролунав вибух. Ракета влучила у приватний сектор. Від вибуху постраждали десятки будинків, в одному з яких мешкала мати дніпрянина Олексія Ірина. Жінці 59 років, її ушпиталили до однієї з лікарень з контузією та травмами. На момент, коли відбувся вибух, я знаходився на набережні Перемоги. Вибух чули, спустилися в бомбосховище, а за хвилин 15 мені зателефонувала сестра і сказала, що прилетіли в наш будинок. Дуже переживали, що, можливо, щось сталося з мамою. Син каже, у момент прильоту мати знаходилася на другому поверсі будинку. Мабуть, її вберіг янгол-охоронець. Від дому майже нічого не залишилось. Проте, каже Олексій, він ще в пошуках улюбленця родини. Собака під час вибуху міг бути у дворі. Собака, можливо, загинула, можливо, втекла. Сусіди, можливо, бачили, що вона втекла. Я не можу сказати на 100%, ми ще не знайшли. Це американська кіта вагою під 40 кілограмів. Виглядає приблизно як овчарка, але трошки ведмедяча морда. На спині в неї коричневий плащ, лапи білі. Не вцілів будинок і дніпрянина Владислава. У цей час чоловіка не було вдома. Менше пощастило його дружині. І я був на роботі, жена була вдома, і просто великим чудом вона через другий етаж пригала вниз. Ну, в общем, це тяжело розказувати, мені повідомив зараз. Зараз в лікарні. Товариш Пуйло прислав нам подарок. Стратегічний об'єкт. Щоб земля йому була не пухом, коли він здохне, тварь мені. Все. Стратегічний об'єкт. Рядом нет нічого. Ні трансформаторних, ні складов, ні воєнних частей. Нічого вообще, вообще. Просто частний сектор. У нього лишніх було 3-5 мільйонів. Рятувальники прибули на місце події за 5-7 хвилин після вибуху. На місці прильоту, кажуть, вирва. Її разом з уламками досліджують спеціалісти. На дану адресу вибули пожежно-рятувальні підрозділи. По прибуттю до місця пожежі в результаті вибуху ми побачили, що на місці площа пожежі складає 500 квадратних метрів, зруйновано до 10 будівель приватного житлового сектору. Пошкоджено більше 20 будівель. В епіцентрі також школа і школа-інтернат, на якій пошкоджені вікна. На даній пожежі працюють 10 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 55 чоловік особового складу. Пожежу локалізовували декілька годин. На місці прильоту, на щастя, загиблих не було. Рятувальники називаються чудом. Однак деякі місцеві втратили своїх улюбленців через уламки ворожих ракет. Однак від уламків ракети постраждали понад 10 людей. У них мінно-вибухові поранення, контузія, струс мозку та отруєння чадним газом. Всім їм надали необхідну допомогу, деяких госпіталізували. Безпосередньо на місці події була надана допомога чоловіку та жінці. Це були порізи і така ситуаційна реакція на стрес. Четверо осіб після огляду і надання допомоги були госпіталізовані в стаціонарні заклади. Серед них одна дуже важка жінка. Стан її оцінюється як тяжкий, 77 років. І, на жаль, це тяжке отруєння продуктами горіння на пожежі. За першою ворожою атакою послідувала і друга, кажуть рятувальники, за кілька кварталів неподалік. В 12:12 приблизно в іншому районі теж пролунав вибух. Було руйнування одного з складських приміщень. Там, ймовірно, що можуть бути люди під завалом. На даний час не можемо знайти одного співробітника. Теж працюють пожежно-рятувальні підрозділи на іншому прильоті. На місці прильотів працюють спеціалісти та розбирають завали. Рашистів не можна пробачити. Їх можна тільки перемогти. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».